хочу зазначити, що є певна стабілізація по епідемічній ситуації в нашій області. Харківська область сьогодні по показниках, які є розрахунковими, фактично може залишити червону зону, але прийнято рішення на рівні державного ТБНС і місцевого залишити область в червоній зоні, враховуючи, що ми входимо в вихідні святкові дні, розуміємо, що йде Великдень, що люди, на жаль, не дотримуються повною мірою всіх карантинних обмежень, які на сьогоднішній день існують. І я думаю, що саме в ці дні буде продовжене скупчення людей. І тому є, по-перше, велике прохання до людей все ж таки дотримуватись всіх карантинних обмежень, дотримуватись маскового режиму, дотримуватись соціальної дистанції під час відвідування всіх церков, велике свято. Так само є прохання сьогодні до представників церков забезпечити можливість проводити служіння на вулиці, на відкритому повітрі, дотримуючи всіх карантинних обмежень.